Підвищення температурних показників радує мешканців міста. Та в той же час це значні проблеми в житлово-комунальному господарстві. В ніч з п'ятниці 24 лютого на суботу 25 лютого більша частина міста залишилась без водопостачання. Всі вихідні працівники приватного підприємства «Балтаводоканал», зосередивши зусилля, працювали, аби знайти місце прориву. В понеділок, 27 лютого, роботи ще продовжуються. Проблема не ліквідована. Керівництвом міста вживаються всі можливі заходи, аби люди не відчували незручностей. На теперішній час проводяться роботи з ліквідації наслідків пориву водопровідної труби. Задіяні всі бригади приватного підприємства «Водоканал». Здійснюється ремонт пошкодженої ділянки водогону. Я думаю, що до кінця сьогоднішнього дня ця робота буде виконана. Яка територія міста, які саме вулиці залишилися без води в цей період? В цей період залишилися без води вулиці Пролетарська, вулиця 30 років перемоги, вулиця Дячишина, частково вулиця Кірова, вулиця Ломоносова, вулиця 50 років жовтня, вулиця Котовського. Сьогоднішній день ліквідується іще 4 порива на території міста Балта. Навантаження досить велике на працівників приватного підприємства «Водоканал». Будемо надіятися, що своїми силами вони впораються із цим завданням. Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні людей працює? Чи вистачає у вас працівників, техніки для того, щоб устранити ці проблеми? Так, людей вистачає. У нас працюють дві бригади, а зараз ми ще з двох бригад розчинились на три, тому що зараз от вийшло так, що ми в воскресенье дали воду, і 4 порива є по місту. Один порив ось тут у нас на Ломоносова, другий порив у районі 15-го магазина, і ми зараз і туди направили бригади, працюють люди там і там. І тут у нас є людей вполне достатньо. Аварія ще состоялась в п'ятницю, працювали тут в суботу, в воскресенье. Ну, сьогодні, бачите, теж вже працюємо і ніяк не можемо знайти порив, тому що виходить, земля промерзла где-то на метр, метр 10, и надо скапывать. И вот видите, да, экскаватор ничего не может взять, только вручную приходится работать. И покуда вот эту толщу не уберем, аж потом доберемся до мягкого грунта. И где-то течь дала отсюда труба, потому что на ту сторону проходит там лоток пустой, и в пустой лоток выбила вода и заливает подвал вот там у Юрковского. И получается так, что надо искать, где уже в трех местах разрыли, а порыва больше нету нигде. Вот ищем еще в этом, еще надежда, вот что тут. Если нет, то дальше будем уже вот так вот. Если бы это было лето, мы бы его уже сделали еще в субботу. Да, потому что вот так вот стали по траншеи, прямо прорыли бы здесь и нашли бы сразу порыв. По вашему мнению, с чем связана такая авария? Но это все связано с замораживанием земли. Земля замерзла, пошло движение грунта, и все это всегда весной и зимой вот такие вот позиции делают. Тут проходит чугунная труба, и, судя по всему, лопнула напополам. Сегодня несколько улиц, особенно вот эта сторона, да, Пролетарская, Кирова, остались люди без воды, Дячишина улица. Какие меры сегодня проведены в вашем предприятии для того, чтобы помочь людям как-то перебыть этот период? Да, мы в субботу и в воскресенье мы уже пустили сюда машину и подвезли воду на Пролетарскую 2, Пролетарская 4, и Шевченко 24, подвезли воду, дали на хлебзавод. И сегодня, если, не дай бог, мы тут не найдем, не определим этот порыв, потому что у нас сейчас получается весь город с водой, за исключением вот этих двух пятиэтажек, Пролетарская 2 и Пролетарская 4. Если вдруг только не найдем, то мы пришлем сюда после обеда машину, и будет машина даже в 6 часов, потому что люди, чтобы пришли с работы, могли набрать воду. И мы на сегодняшний день заинтересованы в том, чтобы люди все имели воду. Мы даже идем на то, что мы ЗИЛ-130, а это очень дорогая техника, которая будет 6 кубов воды, чтобы сюда привезти, то куб воды уже не будет стоить 7 гривен, а будет стоить 38 гривен. Знаете, какую разницу, да, но мы все равно ее завозим для того, чтобы, потому что мы понимаем, в пятиэтажках прожить без воды, это очень сложно. Это и канализация, это все, это, ну, это проблемы. Мы это все знаем и стараемся людям помогать в этом плане и воду доставлять по мере возможности. Аби вирішити таку надзвичайну ситуацію, всі працівники водоканалу працюють в посиленому режимі, щоб ліквідувати прорив водопроводу та забезпечити водопостачання до тих багатоповерхівок, які залишились без води. Міський голова Сергій Мазур взяв ситуацію під особистий контроль. Щоб заспокоїти мешканців міста та роз'яснити ситуацію, Сергій Сергійович запросив кабінет представників телебачення. Шановні мешканці міста Балта, сьогодні я хотів би декілька хвилин звернутися до вас, в силу того, що
є деякі проблеми в місті, є так звана надзвичайна ситуація, яка у нас склалася. У нас з п'ятниці на суботу в ніч був порив магістрального трубопроводу, це 150-та труба чугунна, і результат, в принципі, багато хто з вас на собі відчув, за що я як міський голова прошу вибачення всіх, хто в ці дні залишився в тих або інших, скажімо так, житлових будинках без води, де прийшлося вам забезпечуватися, і ми завдали вам деякі труднощі, тому від імені комунальної служби, від себе прошу вибачення, але проблема досить таки екстравагантна. Такої аварії в місті ще не було, яка пов'язана з тим, що на ділянці вулиця 30 років перемоги вугол Пролетарська, значить, порив трубопроводу, і якщо з практики, то обично цей порив десь показувався. Він показувався на землі, показувався вже на поверхню. Сьогодні його нема ніде. Бригади працювали в п'ятницю в ніч, в суботу, в неділю. Сьогодні працюють. Місця пориву на даний час не знайдено. Ситуація така. Значить, на даному часі ділянці проходять ще старі теплотраси, поряд з якими йде магістральний трубопровод води. Цей магістральний трубопровід в якомусь місці прорватий, на цій ділянці водогон. Вода заходить, зайшла в п'ятницю в теплотрасу і залило приміщення, підвальне приміщення, значить, одного бізнесмена, і те приміщення, де знаходиться комунальне підприємство «Газета Народна Трибуна». Чому вода не пішла наверх? Тому що більше метра йде сьогодні промерзлість ґрунта, техніка, яка працювала, не може, тому ми в ручному режимі з залученням додаткових якихось ресурсів намагаємося вскрити. Станом на 13-ту годину сьогодні, на 27 лютого, ситуація, ми до пориву не дійшли. Я щойно прийняв рішення, ми будемо вскривати зараз в той ділянці, де йде водопровод, ми будемо вскривати весь водогін і шукати місце прориву. Окрім цього, в неділю ми і в суботу ми забезпечили в тих мірах, які ми могли, комунальщики в даній ситуації, я вважаю, спрацювали. Ми забезпечили підвіз питної води, ми забезпечили воду на хлібзавод для того, аби не припинити випуск хліба в місті. Але на сьогоднішній момент отака ось проблема. Станом на сьогодні без води залишаються будинки Пролетарська 2, Пролетарська 4 і Пролетарська 13, це багатоповерхові. Всі інші вулиці водою забезпечені, ми цю ділянку водогону перекрили. Значить, сьогодні з 15-ї години розпочнеться підвіз питної води до цих будинків, тому кому, в кого є необхідність, будь ласка, беріть. Я все ж таки впевнений в тому, що ми за цю добу знайдемо місце пориву і зможемо ситуацію виправити. В п'ятницю ночі я провів тут нараду термінову. Таке в історії комунальної служби в місті ще не було. Сьогодні завжди, якщо є аварія, то є її місце. А тут є аварія, але не можемо знайти місце. Є якісь теоретичні. Це ситуація, вона потім нам виляється в достатньо великі кошти, тому що навіть те асфальтне покриття, яке було, якщо вже говорити за літо, його вже не буде. Капітальний ремонт там потрібно буде робити. Ну, це буде питання завтрашнього дня. Сьогодні основна задача стоїть передо мною, перед всіма, хто до цього причетний, дати людям воду. Поки що ми з нею не справляємося, тому будемо в такому режимі. З 3 годин розпочнемо підвіз води. Якщо треба, будь ласка, по заявкам додатково будемо підвозити, щоб ці 2-3 житлових будинки багатоквартирних забезпечити. Я все ж таки впевнений, що ми сьогодні до кінця дня зможемо побачити проблему, де все ж таки прорвало. А далі це вже технічна частина, яку впродовж декілька годин буде виправити. Ми перекрили вчора вечором ділянку водогону по вулиці Пролетарська від Ломоноса до 30 років перемоги, але все ж таки потихенько вода залишалася, і подвали заляті, і всі трубопроводи, всі магістральні лінії, бувші теплотраси, всі заляті водою. Сергій Сергійович, а в загальному стані, чи є такі ще території десь по місту, які потрібно вже сьогодні ремонтувати, якщо проаналізувати? 90% таких трубопроводів.
Сьогодні навіть те, що в 2008, 2009, 2010 прокладалися трубопроводи, і ми в кінці 2010-го і в 2010 року на Суворова його углубляли, більше метра ставили. Ті трубопроводи, які є тупікові, це Леніна, це там район вулиці Тірішкової, Сінянська, Суворова, воно все повністю перемерзло. Ну, це неприємно, але над цим потрібно працювати. А чи готова комунальна служба взяти на себе таку відповідальність за відновлення цієї системи? Чи це буде за кошти абонентів? Ми готові були вчора, сьогодні і завтра взяти на себе відповідальність, але перед тим, як щось обіцяти людям, потрібно мати кошти. Це не тисячі, це мільйони, це десятки мільйонів коштів на заміну труб. І програма, яку в тому році ми дуже надіялися, «Питна вода», і відпрацьовували з адміністрацією, вона, ну, балта, скажімо так, не була туди включена, тому що весь акцент пішов на південні райони, Рені, де зовсім нема питної води, де вони її качають з Дуная. По балті ситуація стабільна, ну, загалом, так, як і в всьому житлово-комунальному господарстві. Труби зношені, покладати це на людей, це є, я вважаю, гріх, і цього я не допускаю. За рахунок амортизаційних відрахувань ми проаналізували діяльність водоканалу за прошлий рік, то близько, ну не близько, десь більше, ніж в два рази було інші оборотні кошти підприємства витрачені. За той рік більше 600 поривів, і це не просто, що викопали ямку, поставили хомут і назад засипали. Мінялися ділянки водогону і за рахунок підприємства, де могли люди спільно з людьми ось, ну, таким ось способом добрососідства намагалися це питання вирішувати. Сьогодні, я вважаю, те, що сьогодні є якісь резерви по міському бюджету, по району, ми їх будемо туди направляти, але це копійки по рахунку з тим, що сьогодні треба. Сьогодні от наша головна магістраль, яка дає воду на місто, це район скважини по вулиці Колхозний, переход її на резервуари чистої питної води по вулиці Ломоносова, вони, там стоїть 400-ка труба, вона просто в аварійному стані, і там завжди вона йде під давлення. Думали в тому році щось вийде. В тому році не вийшло, зараз знову дали пропозиції до обласної адміністрації, можливо, нам хоча б частково вже спільно з ними, з нашого співфінансування розпочнемо щось робити. Сьогодні основна задача – подати людям воду. А потім будемо вже розбиратися, де шукати, як шукати і чим допомагати. І дійсно, головне завдання в ситуації, що склалась, це забезпечити водопостачання до багатоповерхівок по вулиці Пролетарська. Міською владою разом з приватним підприємством «Балтаводоканал» розроблено план заходів, аби ліквідувати всі проблеми та дати людям воду. Надалі планується провести повний ремонт водопровідних ліній на даній території. Тож мешканцям міста не варто турбуватись. Спільними зусиллями вдасться подолати будь-які негаразди.